Добрий день, це канал «Я і мої кози», і звати мене Люба. І до мене приїхали з телебачення «Суспільне», телеканал зветься. І ми будемо зараз показувати, як ми годуємо моїх козів, як я тру барак з гарбузом. Отака в мене баракорізка. Отак ми беремо гарбуз і трем. Так розпочинається ранок жительки села Старий Олексинець Любові Кобилянської. Жінка розповідає, зазвичай прокидається о 6-й ранку, щоб подоїти і нагодувати кіз. Вони собі те їдять, і сіно їм жолуби наложую. І вони собі так стоять, їдять губіт. Зараз я їх вигоню тільки раз пастися в губіт. 2 часа жену пасти. І вони пасуться в мене до 3-ї, до 3:30, пригоню додому. Тоді знову на вечір знову те саме даю їсти. Любов Кобилянська каже, двом її найменшим козенятам по 2 місяці, а найстаршій – 5 років. Оця моя коза сама перша, малишка. Мені її подарувала сестра. О, ти моя хороша теж, я ж тебе теж люблю. Оця о, то подарок. Дуже гарна коза, дуже молочна. Усім козам жінка дала імена. То Мурза. Киця під забором біла. Рабенька Мурза, то крива моя, то моя біла, а то кнопка, а то малий черниш. Відеоблог про своїх кіз Любов Кобилянська почала знімати рік тому. Каже, це була ідея її дітей, їх у неї 6. Стали до мене багато людей дзвонити, приходити питати за кози, щоб порадити, щось розказати. І я багато давала порад. І малі до мене сказали, що мамо, ти стільки знаєш. Може, ти заведеш вже свій канал на Ютубі і будеш розказувати, щоб люди більше знали. Вести блог жінці допомагає її найменша донька, 11-річна Наталя. Відношуся позитивно, мені подобається. Весело. Коментарі допомагають дивитися, якщо я не встигаю, що роботи багато, або допомагають кози мені попорати, щоб я потім встигла коментарі подивитися, повідповідати. Любов Кобилянська розповідає, відзняла понад 100 роликів для свого блогу. Деякі з них переглянули від 7 до 9 тисяч людей. У мене підписники зі всюди є, зі всього світу, можна сказати. І з Австралії є, і з Германії є, чи з Німеччини, і з Білорусі є, і з Росії. Я нічого не придумую, нічого не фантазую. Те, що воно є, так воно є, таке воно життя, таке воно село. І воно є прекрасне. Анастасія Чичко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.